Володимир Зеленський зустрівся сьогодні із Еммануелем Макроном у Парижі. Лідери України та Франції говорять про постачання систем ППО, військових літаків та ракет, зміцнення довгострокових відносин та економічну підтримку. Макрон та Зеленський підписали 10-річну угоду в галузі авіації, яка стане сигналом до можливих поставок Києву багатоцільових бойових літаків «Рафаль». Певну кількість літаків можуть передати безпосередньо з французьких запасів, але основна частина буде вироблена протягом довгострокового періоду і стане частиною планів України щодо збільшення свого авіапарку до 250 бойових літаків, включно з американськими F-16, а також шведськими «Гріпен». Крім того, можуть бути укладені угоди і про поставку систем ППО «Сампті», поки не зрозуміло, чи саме з наявних запасів, чи в межах довгострокових замовлень на виробництво. Джерела агенції Reuters зазначили, що поки невідомо, як фінансуватимуться ці угоди, і також там підкреслюють, що переговори про додаткову допомогу велися на тлі політичної та бюджетної нестабільності в Парижі, яка ставить під сумнів реальний обсяг допомоги з боку Франції. І нині також з'явилася інформація про те, що Україна може замовити у Франції приблизно 100 винищувачів «Рафаль». Про це зазначив Володимир Зеленський. Він же ж сьогодні підписав, як я вже говорила, угоду із Еммануелем Макроном про закупки Україною деякого військового обладнання. Тому очікуємо, що тепер у нас будуть справді літаки не лише від Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що раніше Зеленський підписав угоду із прем'єром Швеції про постачання літаків «Гріпен» приблизно 100-150 штук. І зараз ми бачимо, що, можливо, Україна закупить у Франції також 100 винищувачів. Тому наш авіапарк значно поповниться. А Дональд Трамп анонсував новий пакет покарань для Росії. Республіканці у США готують законопроект, який передбачає суворі санкції проти будь-якої країни, що продовжує торгувати із Росією. До переліку потенційних підсанкційних держав можуть додати і Іран. Рішення ухвалять під час доопрацювання документа. За словами американського лідера Дональда Трампа, ініціатива виникла саме з його подачі. Вона має стати наступним етапом американської стратегії стримування Росії, яка продовжує війну проти України та намагається обходити чинні західні обмеження через співпрацю з окремими державами. Трамп підкреслив, що документ спрямований не лише на окремі компанії чи технологічний сектор, а на цілу країну, державу-партнера, будь-яку країну, яка і надалі продовжує торгувати з Москвою. Чув, що вони так роблять, і мене це влаштовує. Вони приймають закони або просувають. Республіканці вводять закони, які дуже жорстко карають будь-яку країну, яка веде бізнес з Росією. Вони можуть додати Іран. Як ви знаєте, я це запропонував. Тож будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, буде дуже суворо покарана. І ми можемо додати Іран до формули, так. У разі ухвалення цього законопроекту це означатиме, що будь-які економічні зв'язки з Москвою автоматично загрожуватимуть країні вторинними санкціями з боку Вашингтона. Такі обмеження можуть включати, по-перше, блокування доступу до американських фінансових ринків, також заборону на транзакції в доларах, обмеження на імпорт та експорт, покарання для компаній, які співпрацюють із російськими структурами. Окремо Трамп уточнив, що законодавці розглядають питання про включення Ірану до переліку країн, на які можуть поширюватися нові обмеження. Крім того, в Білому домі підкреслили, що рішення щодо Тегерана ухвалять, як я вже зазначала, під час остаточного доопрацювання цього законопроекту. Іран, який має тісні військово-технічні зв'язки з Росією, вже перебуває під дією низки санкцій Сполучених Штатів, але їхнє подальше посилення може суттєво вплинути на здатність Тегерана підтримувати Москву.
Розробка такого законопроекту свідчить про намір Сполучених Штатів фактично створити глобальний бар'єр для економічної співпраці з Росією. Багато країн, зокрема в Азії, в Африці та на Близькому Сході, вони продовжують підтримувати торговельні зв'язки та енергетичні зв'язки з Москвою, а це дозволяє Кремлю частково компенсувати втрати від західних санкцій. Новий американський документ може істотно змінити цю картину. Колишній держсекретар США Майк Помпео приєднався до новоствореної дорадчої ради української оборонної компанії «Фаєрпойнт», яку пов'язують зі скандальним бізнесменом Тімуром Міндічем. Про це пише Associated Press. Керівництво компанії повідомило, що рада була сформована 12 листопада у межах посилення корпоративних стандартів. Головний технічний директор «Фаєрпойнт» Ірина Терех пояснила, що рішення про створення дорадчої ради ухвалили, коли компанія почала перетворюватися на велику міжнародну структуру. За її словами, призначення Помпео є великою честю для оборонної фірми. Водночас в агентстві нагадують, що «Фаєрпойнт» перебуває під слідством через можливе завищення вартості компонентів та кількості дронів у контрактах із Міністерством оборони України. Крім того, вивчаються і ймовірні зв'язки компанії із наближеним до Офісу президента, а також колишнім співвласником «Кварталу 95» Тимуром Міндічем, фігурантом вже великого корупційного скандалу, який напередодні обшуків НАБУ виїхав з України. Ну і крім того, Терех наголосила, що «Фаєрпойнт» не має чого приховувати, там повністю готові співпрацювати з НАБУ, надаючи всю запитувану інформацію. Ну і крім того, я нагадаю, що компанія замовила незалежний міжнародний аудит, щоб зняти підозри щодо ціноутворення та виробничих процесів. За даними керівництва «Фаєрпойнт», компанія планує збільшити виробництво крилатих ракет «Фламінго» і нині будує завод у Данії для виробництва ракетного палива і повідомляє про дохід у розмірі $1 мільярда після різкого зростання попиту на їхню зброю. Дрони атакували російське місто Орел. У соцмережі місцеві повідомили про атаку безпілотників із загоряння. Як зазначають троє ЗМІ, під ударом могла опинитися теплоелектроцентраль. Після удару в небо над об'єктом піднявся густий дим. На місці спалахнула пожежа. Водночас російські сили ППО заявили про нібито збиття щонайменше одного безпілотника. Орловська ТЕЦ розташована приблизно за 160-170 кілометрів від державного кордону України, що робить її вразливою для широкого спектру засобів ураження. Це не перша атака саме на цей об'єкт. Я нагадаю, що за повідомленнями місцевих джерел 5 листопада ТЕЦ уже зазнавала ударів і, ймовірно, крилатими ракетами. Ну і про атаку дронів також писали 15 листопада. Крім того, безпілотники, ймовірно, атакували завод «Цинкум» у Курській області. Продукція використовується у військовому секторі Російської Федерації. Це той тип об'єктів, що підсилюють оборонно-промисловий потенціал ворога, навіть якщо формально вони працюють нібито у цивільній сфері. Ну і неспокійно було на тимчасово окупованих територіях. У Донецьку блекаут, попередньо було влучання по підстанції. Місцеві опублікували фото пожежі, яку видно за кілька десятків кілометрів. За даними телеграм-каналу «Екслінова Плюс», було уражено нібито підстанцію Чайкіне, яка розташована між Донецьком і Макіївкою. Вона є одним із ключових енерговузлів регіону. Як пишуть Суспільне Донбас, місцеві жителі повідомляють про те, що низка районів тимчасово окупованої частини Донецької області залишилася взагалі без світла, без електроенергії після 10-ї вечора. Крім того, почалися там і проблеми з інтернетом. Ну і як розповів Суспільному місцевий житель, було чутно, як літають безпілотники. Пропоную розпочати із термінової новини. У Румунії
Евакуювали ціле село через нічну атаку Росії по Ізмаїлу на Одещині. Про це повідомляє Євроньюз, і вони навіть опублікували відповідне відео. Попередньо відомо, що росіяни нібито вдарили по турецькому судну, яке перевозило близько 4000 тонн зрідженого газу. І на цьому судні почалася величезна пожежа. Влада вважає, що існує ризик вибуху, і саме тому почали проводити евакуацію села, яке знаходиться поблизу цього порту. Ну і відповідно може бути під загрозою, тому що якщо буде вибух, і ще й вибух газу, то звісно це може торкнутися величезної території. І от бачите, Євроньюз це все детально розписує і повідомляє. А я ж хочу вам нагадати про те, що росіяни справді сьогодні вночі атакували Одеську область, і станом на зараз близько 32 тисячі абонентів залишились без світла. Росіяни били по об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Через обстріл спалахнули масштабні пожежі, повідомили про це у ДСНС. Також пошкоджено кілька цивільних суден. Відомо, що постраждав 18-річний юнак. Нині рятувальні служби продовжують ліквідовувати наслідки атак. Енергетики почнуть свої роботи одразу після дозволу військових та рятувальників. В Одеській ОВА не назвали конкретних міст, де зафіксовано наслідки атаки. Однак відомо, що справді одним із них виявився саме Ізмаїл, бо міський голова цього міста Андрій Абрамченко повідомив про розгортання пунктів незламності у місті, а також про переведення міських шкіл на дистанційне навчання. Не працюватиме, за його словами, також і частина дитячих садочків. А також Абрамченко закликав місцевих жителів, чиї будинки чи квартири були пошкоджені внаслідок цієї атаки, звертатися до міської ради. Вони проведуть консультації і допоможуть українцям, які потребують цієї допомоги від влади. Ну і зараз у соцмережах активно почали публікувати місцеві жителі кадри атаки російських дронів цієї ночі на Одещину. Кажуть, що 4 шахеди поспіль влучили прямо в одне і те ж саме місце. Ймовірно, йде мова саме про портову інфраструктуру, якщо ми розуміємо. Бачите, навіть Євроньюз пише про можливу евакуацію у Румунії. Ну і, звісно, знову ж таки били росіяни по енергетиці і били, як повідомляли у Міністерстві енергетики, не лише по Одещині, але й по інших областях. Загалом 5 регіонів України були під атакою, мається на увазі саме по енергетиці. Ну і, знову ж таки, якщо сказати про Румунію, про те, що росіяни атакують порти, і ось ці судна, які перевозять газ, то або зріджений газ, так, про який писали, то тут є небезпека, на жаль, тому що, як відомо, Володимир Зеленський напередодні побував у Греції, в Афінах. Він поспілкувався із місцевою владою і, звісно, з владою цієї країни. І вони зазначили, що допоможуть Україні у ці скрутні, важкі часи, коли ми під обстрілами, звісно, наша енергетика, але так само і газова інфраструктура. І нам потрібно десь брати газ для того, аби забезпечити українське населення, щоб ми були в теплі і, звісно, у нас є наш видобуток, але ж, на жаль, росіяни також його атакують. І от Володимир Зеленський їздив домовлятися до Греції, щоб саме звідти постачати газ до України. І відомо, що справді Греція нібито через Болгарію, Румунію і Молдову з січня буде поставляти газ в Україну. Президент зазначив, що вони підписали відповідну угоду під час свого візиту до Афін напередодні. Газ піде по трубопроводу від Олександрополіса, а також до Одеси. Ну і відповідно, бачите, по карті можна зрозуміти, що це йтиме через інші країни, такі як Болгарія, Румунія, Молдова. І все це потім тільки до Одеси. Україна отримує доступ до надійних джерел енергії, а Греція стає вузлом постачання американського скрапленого газу до Центральної та Східної Європи, зазначив прем'єр Греції Міцотакіс. І чому я кажу, що тут є небезпека? Бо бачите, знову ж таки, якщо ми і знаходимо шляхи
постачання газу з інших країн, а Росія має можливості атакувати наші порти, атакувати судна, які можуть перевозити цей газ, то не виключено, що вони будуть продовжувати це робити із іншими суднами, тими самими, які будуть, до прикладу, з Греції до України постачати газ. Але саме тому президент зараз поїхав в таке турне, так, зараз він перебуває у Франції. Ми і просимо наших європейських партнерів надати нам більше систем протиповітряної оборони, аби захистити Україну і аби захистити, відповідно, наше населення, щоб ми могли пройти цю зиму в більш-менш нормальних умовах. Я, звісно, не думаю, що росіяни, хоча ж, знову ж таки, з ким ми маємо справу, ми розуміємо, але якщо вони почнуть атакувати саме ось ці іноземні судна, то це, звісно, вже виклики для Європейського Союзу, для всіх тих країн, які допомагають Україні, хоча, можливо, росіяни просто будуть і надалі бити українські порти, щоб нам там не було куди цим суднам ставати і так далі. Подивимося, як буде розвиватися ситуація, але знову ж таки, бачите, під загрозою вже не лише Одеса і український регіон, так само і Румунія, і, можливо, навіть потім і Болгарія, тому що росіяни атакують порти і атакують судна з газом, який може вибухнути, і, відповідно, цей вибух може поширитися на величезну територію, на територію інших країн. Подивимося, як будуть діяти і надалі наші партнери. Зокрема, ми вже бачимо хоча б попередні дії від американського президента Дональда Трампа. Він висловив підтримку двопартійному законопроекту, який дозволить йому запроваджувати мита до 500% на американський імпорт із країн, які продовжують закуповувати російську нафту, газ, уран та інші енергоносії і не надають активної підтримки нашій державі. Відповідну заяву зробив Дональд Трамп, спілкуючись із журналістами в неділю перед вильотом із Флориди до Вашингтона. Під дією цього законопроекту, ключовими ініціаторами якого є сенатор-республіканець Ліндсі Грем і сенатор-демократ Річард Блюменталь, безпосередньо підпадають найбільші покупці російських енергоносіїв. Зокрема, мова йде про Китай та Індію. Всі знають, ні для кого не секрет, що саме Китай та Індія закуповують найбільше російської нафти. По-перше, Росія їх, можна сказати, приваблює величезними знижками на цю нафту. А відповідно, Делі, а також Пекін, вони цим користуються. І от Дональд Трамп сказав, що ми можемо додати до цього списку, хто потрапить під тарифи, ще й Іран. Про це він сказав журналістам, і от за словами президента США, ініціатива виникла взагалі саме з його подачі, мовляв, це він запропонував зробити такий законопроект. Хоча, я нагадаю, ми про нього вже говоримо майже рік, відколи почали взагалі говорити про припинення вогню і як примусити Росію це зробити. Тоді цей законопроект написали Блюменталь і Ліндсі Грем, але знову ж таки його постійно відкладали. За нього не голосували, і відповідно йшла мова про те, що має погодити взагалі Трамп. Коли він дасть зелене світло, тоді проголосують цей законопроект і в Сенаті. І от нібито вчора Трамп, спілкуючись із журналістами, сказав, що так, ми можемо його розглянути, запровадити, і взагалі ця ініціатива має стати наступним етапом американської стратегії стримування Росії, яка продовжує і надалі війну проти України та намагається обходити чинні західні санкції через співпрацю з окремими державами. Блюменталь і Грем представили ще у квітні свій проект нових санкцій, яким пропонується запровадити і тарифи щодо тих країн, які продовжують торгувати з Росією, якщо Москва відмовиться від мирного врегулювання в Україні. Він з'явився після того, як Трамп наприкінці березня пригрозив Росії санкціями, що можуть вдарити по її торгівлі нафтою, якщо він вирішить, що Путін затягує переговори. Згодом, попри відсутність прогресу у згортанні війни, Трамп відповідав на питання про запровадження санкцій досить так невизначено. Однак поступово на тлі зростаючого його розчарування Путіним президент США почав змінювати своє ставлення до ось таких обмежень проти Кремля.
На початку серпня американський президент підписав указ про збільшення мит на товари з Індії на 25%, на додачу до запроваджених тижнем раніше 25%, як покарання за подальші закупівлі російської нафти. Тобто загалом тарифи щодо Індії, вони склали 50%. І на цьому тлі найбільші індійські нафтопереробні компанії, включно з державними та приватними, вони почали різко скорочувати імпорт російської нафти. Перші під час свого другого такого президентського терміну санкції проти Росії Трамп запровадив 22 жовтня. Точніше, він про них оголосив, а вступлять вони в дію 21 листопада. Обмеження накладені на найбільші нафтові компанії, такі як Лукойл та Роснефть. Ці санкції призвели до рекордних знижок на російську нафту, а також поставили під загрозу закордонні активи Лукойлу. Це такий своєрідний сигнал Москві. Звісно, зараз вже Москва почала на цьому втрачати. І саме тому, справді, зараз російські ЗМІ пишуть про рекордні знижки на їхню нафту. Вони намагаються хоч якось зробити так, аби та сама Індія чи Китай, вони продовжували закуповувати російські енергоносії, не дивлячись на ось ці санкції Трампа. Але ці країни також розуміють, що якщо вони будуть і надалі торгувати з Кремлем, то їх можуть очікувати вторинні санкції. І ось ця заява Трампа, вона стала найочевиднішим на сьогодні сигналом того, що він все ж таки готовий підтримати багатомісячні зусилля щодо обмеження джерел фінансування Москви. Про це пише Bloomberg, і до цього президент США, він уникав підтримувати подібні ініціативи республіканців, так, Лінсі Грема, намагаючись домогтися прямих переговорів між президентами Росії та України. Однак Путін не продемонстрував готовності згортати війну навіть після зустрічі з Трампом на Алясці. Ба більше, після цієї зустрічі вони взагалі себе почали почувати царями всього світу, висуваючи свої умови і розповідаючи про те, що, мовляв, американський президент підтримав вимоги Кремля, а вони, я нагадаю, по-перше, просять взагалі капітуляцію України, так, виведення наших військ з українських територій, щоб ми відмовилися від вступу до НАТО, не переслідували, як вони кажуть, російську церкву і так далі. І зараз Пісков і Ушаков, і взагалі всі ці роти Кремля, вони почали активно розповідати, що Трамп нібито в Анкориджі під час зустрічі з Путіним підтримав ці вимоги Москви. І одна із ключових – це те, що Кремль готовий буде піти на припинення вогню тільки тоді, коли Україна виведе війська з усього Донбасу. І от бачите, вони досі стоять на цьому, у них позиція не змінюється. І це дратує Трампа, тому що у Трампа позиція змінилася. І він сказав: Путін, якщо ти хочеш мирних переговорів, то спочатку просто зупини вогонь. Там відмовляється. І саме тому Трамп тепер вирішив діяти по-іншому. Демократи і частина республіканців в Конгресі, вони підтримують ідею законодавчого посилення тиску на Росію. І у разі ухвалення цього законопроекту це означатиме, що будь-які економічні зв'язки з Москвою автоматично загрожуватимуть країні вторинними санкціями з боку Вашингтона. Такі обмеження можуть включати блокування доступу до американських фінансових ринків. Відповідно, це величезні економічні збитки. Заборону на транзакції в доларах, обмеження на імпорт та експорт, покарання для компаній, які співпрацюють з російськими структурами. І окремо Трамп уточнив, що законодавці розглядають питання про включення ще й Ірану до переліку країн, на які можуть поширюватися ось ці нові обмеження. Тобто не лише Китай та Індія, але так само і Іран. В Білому домі підкреслили, що рішення щодо Тегерана ухвалять під час остаточного доопрацювання законопроекту. А Іран, я нагадаю, він має дуже тісні військово-технічні зв'язки з Росією. Він і так, звісно, перебуває під дією низки санкцій Америки, але їхнє подальше посилення може суттєво вплинути на здатність Тегерана підтримувати Москву.
Розробка такого законопроекту свідчить про намір Сполучених Штатів фактично створити глобальний бар'єр для економічної співпраці з Росією. Бо багато країн, зокрема і в Азії, там і Казахстан, і, мабуть, Таджикистан, і в Африці багато країн, і на Близькому Сході, вони, на жаль, продовжують підтримувати торговельні та енергетичні зв'язки з Москвою. Ну і, відповідно, інколи вони навіть допомагають обходити санкції Кремлю. А те, що вони продовжують торгувати з Кремлем, це означає, що вони дозволяють Москві частково компенсувати втрати від західних обмежень. Новий американський документ може істотно змінити цю ситуацію. І мені здається, це справді може спрацювати, тим паче, бачите, Трамп поки лише заявив про перші санкції щодо Лукойлу та Роснефті. Я нагадаю, що вони ще не запрацювали, але вони вже мають свій ефект. Економіка Росії зараз продовжує сповільнюватися, і це вже офіційні дані Росстату. Як повідомляє російське відомство, зростання ВВП в третьому кварталі 2025 року склало всього-навсього 0,6% рік до року. Після того, як, наприклад, було 1,5% у першому кварталі і понад 1% у другому кварталі. Сезонно скориговані дані показують майже нульову динаміку в третьому кварталі, а деякі аналітики відзначають, що зниження місячного ВВП на майже 3% з грудня 2024 року вони вже є. І бачимо, що в оборонній промисловості Кремля, це офіційні дані, у 17 з 24 галузей зафіксовано зниження випуску, включаючи уповільнення зростання в оборонно-промисловому комплексі. Основними драйверами економіки залишаються споживання, це роздрібна торгівля, громадське харчування, послуги, але і тут намічається охолодження через уповільнення зростання реальних зарплат і скорочення зайнятості. У підсумку зростання в третьому кварталі мінімальне і спирається на споживання, яке навряд чи залишиться стійким. Промисловість та інвестиційні сектори ослабли сильніше, ніж це випливає із раніше цифр, які публікували в Кремлі, а поквартальна динаміка ВВП коливається навколо нуля. Фактично, російська економіка продовжує рух за інерцією, за відсутності нових точок зростання, і про її швидке відновлення в найближчому майбутньому мова взагалі не йде, зазначають експерти. І от знаєте, якщо знову ж таки говорити про російську економіку, то вона зараз дедалі більше нагадує казку «Колобок». Пише про це доктор економічних наук Олексій Пластун. Каже, що пропаганда, звичайно, намагається показати, що все, що йдеться саме про ту частину, де Колобок зухвало тікає від усіх проблем, там як від санкцій, так і від всіх криз, упевнено котячись стежкою економічної трансформації. Але насправді події вересня-жовтня показали, що ми перебуваємо на самісінькому початку казки, де зголодніла баба починає скребти по засіках, ліпити колобка з пилу, з мишачого лайна, з будь-чого, аби хоч якось його там зліпити. Ну і судіть самі, бо процес латання дірки в бюджеті Росії в жовтні вийшов на промислові рейки. Тут тобі зростання податків та інших поборів, ну і масове урізання видаткової частини. А як результат – однакова констатація багатотрильйонного дефіциту на найближчі роки. І все тому, що проблема не лише в бюджеті. Економічна система тріщить і місцями розвалюється, а наші безпілотники продовжують дзищати. І так вони це роблять, що не витримують вже не тільки НПЗ і нафтобази, але і електропідстанції, залізничні вузли, та також різні заводи. Ну і, звісно ж, колективний захід продовжує пакостити, як завжди. Місцем раніше автомобілебудування, воно впало в депресію. Ну і, звісно, деякі компанії переходять на 4денку. І це тільки початок для Кремля. 3 людей загинули через російський обстріл Балаклії, що у Харківській області. Кількість постраждалих зросла до 15, серед них 4 дитини. Окупанти вдарили по житловому кварталу 2 ракетами вночі. У ДСНС повідомили, що влучання прийшлося по центру міста. Внаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, дитячий садок та припарковані автомобілі.
Крім того, росіяни вдарили БПЛА по приватному сектору у селищі Великий Бурлук на Харківщині. Попередньо один чоловік загинув та ще один постраждав. Внаслідок вибухів виникли пожежі у 2 приватних житлових будинках та кількох господарчих спорудах. Загальна площа пожеж склала понад 400 квадратних метрів, повідомили у ДСНС. Ну і на черговий акт російського терору відреагували у Генштабі Збройних сил України. Далі цитую. Російська Федерація продовжує свідомий терор цивільного населення, цілеспрямовано атакуючи житлові квартали, заклади освіти та медичну інфраструктуру. Окупанти цинічно ігнорують норми міжнародного гуманітарного права. Кожен їхній злочин має конкретних виконавців і організаторів. Воєнні злочини та злочини проти людяності не мають строку давності. За кожен із них настане невідворотне і справедливе покарання, запевнили у Генштабі. Ну і також вони показали наслідки ворожих ударів на відео. Цієї ночі ворог атакував енергетику 5 областей України. Окупанти били по енергетичній інфраструктурі Харківської, Сумської, Чернігівської, Одеської та Донецької областей. На пошкоджених об'єктах тривають ремонтно-відновлювальні роботи, повідомили у Міненерго. Близько 32 тисячі абонентів залишились без світла. Російські війська атакували об'єкти енергетичної та портової інфраструктури в Одеській області. Через обстріл спалахнули масштабні пожежі, повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій. Також пошкоджено кілька цивільних суден. Відомо, що постраждав 18-річний юнак. Нині рятувальні служби ліквідовують наслідки атак, а енергетики почнуть роботи одразу після дозволу військових та рятувальників. В Одеській ОВА не назвали конкретних міст, де зафіксовано наслідки атаки, однак відомо, що одним із них виявився Ізмаїл. Міський голова Андрій Абрамченко повідомив про розгортання пунктів незламності і переведення міських шкіл на дистанційне навчання. Не працюватимуть також і частина дитячих садочків. Крім того, Абрамченко закликав жителів Ізмаїлу, чиї будинки чи квартири були пошкоджені внаслідок атаки, звертатися до міської ради. Ну і вночі росіяни атакували з дрона 2 карети швидкої у Херсоні. Про це повідомили в Херсонській обласній прокуратурі. Внаслідок ворожого удару один із водіїв отримав вибухову травму та уламкові поранення кінцівок. У фельдшера контузія, вибухова і закрито-черепно-мозкова травма. Стан обох легкий, їм надали медичну допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. У прокуратурі додали, що вибухівку росіяни скинули на авто, яке прибуло на виклик у Дніпровському районі міста. Папа Римський Лев XIV підтримав Україну після масованих ударів Росії по енергетиці. Він закликав молитися, цитую, «за справедливий та тривалий мир для українського народу, який переживає важкі випробування». Про це понтифік написав у соцмережі X. Зокрема, він зазначив, що дивиться із сумом на новини про чергові атаки на українські міста, у тому числі на Київ. Крім того, зазначив, що ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них і діти. Папа XIV запевнив, що зберігає близькість до людей, які зазнали таких суворих випробувань і страждань. Я з сумом стежу за новинами про напади, які продовжують вражати численні українські міста, включаючи Київ. Ці напади призводять до смертей та поранень, зокрема дітей, а також до величезної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без даху над головою з настанням холодів. Я запевняю вас у своїй близькості до людей, які зазнали таких суворих випробувань. Ми не можемо звикнути до війни та руйнувань. Помолімося разом за справедливий і тривалий мир у стражденній Україні.
У Польщі невідомі пошкодили ділянку залізниці, якою прямують поїзди в Україну. Влада не виключає саботаж. Про пошкодження колій у Мазовецькому воєводстві повідомлялося 16 листопада. Йдеться про ділянку залізничної лінії, яка з'єднує Варшаву зі станцією Дорогуськ на кордоні з Україною та обслуговує потяги, які прямують до Любліна, Хелма та далі до України. Машиніст помітив пошкодження. На той час у вагоні перебували 2 пасажирів та члени екіпажу. Ніхто з них не постраждав. Поліція та інші служби швидко прибули на місце події і нині розслідують її. На оприлюднених світлинах видно вирвану ділянку рейки, а також дріт, що тягнеться вздовж колії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що не відкидає акту саботажу. За його словами, залізниця в Польщі була пошкоджена внаслідок вибуху. Цитую. «Вибух залізничного полотна на лінії Варшава-Люблін є безпрецедентним актом саботажу, спрямованим безпосередньо проти безпеки польської держави та її громадян. Ця лінія також має вирішальне значення для доставки допомоги Україні. Ми спіймаємо винних, ким би вони не були», – заявив Туск. Ну а заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик підтвердив можливу диверсію. Водночас він також закликав не звинувачувати в усьому країну-агресора Росію. Адже Росія не настільки потужна, щоб кожне підпалення чи кожна подібна ситуація була спровокована саме цією країною. Однак ні в якому разі не можна цього виключати або цим нехтувати, сказав він. Раніше, ніж очікували, Німеччина попередила про близьку загрозу нападу Росії на Альянс. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що НАТО має переглянути свої оцінки прогнозу щодо конфлікту з Росією. Він зазначив, що РФ може достатньо відновити свої війська і напасти на східну країну-члена НАТО ще до 2029 року. У міністра запитали, чи має Німеччина час на підготовку до війни в країнах Альянсу. Адже раніше Пісторіус говорив, що на посилення оборонного курсу потрібен час. За його словами, розвідувальні служби оцінювали, що Кремль відновить і буде готовий здійснити напад на країну-члена НАТО на Сході, зокрема у 2029 або 2030 році. Однак, за словами Пісторіуса, зараз з'явилися інші оцінки, згідно з якими напад можливий вже з 2028 року. А деякі військові історики навіть вважають, що минуле літо було останнім мирним. Ми не повинні створювати враження, що НАТО не здатне захищатися. Воно здатне. Воно має значний потенціал стримування. Конвенційний, але, звісно, і ядерний. Незалежно від цього, ми маємо боєздатні збройні сили, але так, ми повинні ще краще їх оснастити. Нині Німеччина вкладає мільярди євро в посилення Збройних сил. Так, до 2029 року ця країна планує поставити на озброєння 8 морських патрульних літаків «Посейдон». Ці бойові літаки, які виробляють Сполучені Штати, відповідають за відстеження та знищення ворожих підводних човнів. Перший із них Німеччина вже отримала. Крім того, планується, що вони діятимуть саме у Північній Атлантиці, Балтійському та Північному морях разом із іншими літаками союзників. Також Берлін купить для армії 20 бойових вертольотів Airbus на суму понад 3 мільярди євро. Також укладені контракти дадуть змогу купити 100 тисяч приладів нічного бачення. Крім того, проаналізувавши медичну систему, Бундесвер виявив у ній низку недоліків, критичних на випадок військових дій. Зауваження нині зібрали у звіт і передбачається, що медики мають усунути їх у найкоротші терміни.